Вітаємо вас, дорогі наші глядачі. В ефірі ваша улюблена музична програма «Джем». Знаєте, як кажуть, людина-оркестр. Так от у нас в гостях сьогодні людина-ансамбль. Зустрічайте на сцені Микита Ісаков. Твоей душе все равно, там зима или лето. Потому что ты не смог добиться мечты, потерял ее где-то. И все же есть выход, поверь, лишь открой Иисусу дверь. Он тебя прощает, душу исцеляет, радость воскрешает, счастьем наполняет. Он дает прозренье, дарит вдохновенье, и свою мечту вдруг в нем найдешь ты, друг. Даже если страх так крепко держит в руках, а на зов нет ответа. Если в жилах дрожь и в сердце силы на грош, не дождаться рассвета. И все же есть выход, поверь, лишь открой Иисусу дверь. Он тебя прощает, душу исцеляет, радость воскрешает, счастьем наполняет. Он дает прозренье, дарит вдохновенье, и свою мечту вдруг в нем найдешь ты, друг. Он тебя прощает, душу исцеляет, радость воскрешает, счастьем наполняет. Он дает прозренье, дарит вдохновенье, и свою мечту вдруг в нем найдешь ты, друг, в нем найдешь ты. Привіт, привіт, Микита. Привіт, привіт. Раді бачити. Слухай, взаємно. Ми тебе представили як людина-ансамбль. На чому ти граєш? Розкажи нашим глядачам. Ну, я граю на гітарі, це мій основний інструмент. Я в школу ходив на гітару, ну, кілька класів закінчив. І я також піаніно, клавішні, перкусія, барабани, бас-гітара і гармошка, губна гармошка. Угу. Класно. Ти, напевно, сам свої фонограми пишеш. Да. Є таке. Супер. А духові? От духовий, що ніяк не дійде дух. Бачиш, цікаво. Духовий. Поки що не дійде. Бажаємо тобі, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, як звучить габой. Взагалі, це такий інструмент, такий ніжний. Мені дуже подобається. Слухай, ти колись грав в нашому банді. Чому пішов? Було. Діло. Признавайся. Да, ну на самом деле, 2,5 года назад, да, уже стартувала програма «Джем». І я пам'ятаю, от іменно перший сезон я грав цілу неділю. Ми приїхали на зйомки. Ну, наверное, не выходит просто сейчас уже так приезжать на неделю, чтобы тут быть во Львове и писать программу. Знаешь, кажется, чтобы все выходило, потрібно бажання. Можливо, у тебя бажання не было? Может быть. Ну, есть ряд каких-то дел, которые, может быть, более приоритетнее. Вот так. До речі, можеш привчатися печивом. Спасибо. І чай. Йому буде незручно говорити з печивом. Я так звично виступаю. Ну, да. Слухай, а що змінилося за цей час? За цей час? Ну что, я записал альбом свой, авторских песен, и, собственно, их сегодня я и презентую в аранжировке группы «Джем». Мы продолжаем и хотим дізнатися, где ты научился. Высшее образование я закончил Днепропетровский национальный университет, специальная журналистика. Прошел такий слушок, знаешь,
що ти тепер практикуєш режисуру. Є таке. Це правда? Так. Да. Скажи, що важче, журналістика чи режисура? Ну, ви знаєте, є, мабуть, таке мнення, що журналістика – це чоловік з мікрофоном, да, стоїть і задає питання, і все, і пише сценарій. Насправді, ну, є, так люди думають. Ну, ти журналіст? Ну, это, или там меня спрашивали раньше, на кого ты учишься? Ну, на журналиста. Это, ну, мне кажется, неправильная формулировка вопроса, неправильный ответ. Ну, если на кого ты учишься, правильно, на каком факультете ты учишься? Журналистика, она включает в себя много таких медийных специальностей, вот. И, ну, мне кажется, режиссура это тоже входит в эту сферу. Ага, то теперь так ты сделал. Ты взял журналістику, туди впихнув режисуру. Я думаю, що наш режисер не дуже з цим погодиться. Але ну, какие-то ази, мені кажется, все-таки там... Тобто, початковий рівень режисури можна там здобути на журналістиці, так? Я думаю, да. При большом желании. А що тобі цікавіше, режисура чи журналістика все-таки? Мені цікава медіасфера, в общем. Угу. Викрутився, бачиш, як професійно. Таке враження, що добре. Журналіст. Добре. Медіасфера чи музика? И вот у меня в моей жизни две деятельности – это медиасфера и музыка. И приблизительно они занимают равноценную позицию именно в моем времени. Но все-таки у меня больше… Я понимаю, что в музыке – это мое призвание. Угу. Вот так вот. Добре. Наші глядачі, які тебе вже побачили і вже бачать близько 5 чи 7 хвилин, їм в них виникло питання, впевнений таке. А де можна побачити твою роботу як журналіста? Скажи, де можна побачити твою роботу? Ну, на самом деле, сейчас я являюсь режиссером такого одного проекта на телеканале «Надия». Это программа «Ангел Надии», а именно бэкстейдж нашего телеканала, бэкстейдж-программ. Ага. Угу. Вот, собственно, это сейчас моя основная деятельность. Тобто всі бэкстейджі – це твоя робота? Ну, да. Ну, тому не все, всі, ну, да. Ну, скажімо так, більшість. Да. Тому бажаючі, які хочуть оцінити твою роботу як режисера чи журналіста, можуть дивитися телеканал «Надія». Взагалі, в принципі, треба смотрети телеканал «Надія». Ні, ну це, да. Це само собою розуміється. А зараз, я думаю, вартує дивитися, як ти співаєш і граєш. Запрошуємо тебе на сцену. Спасибо. Разве можно любить того, кто проклинал и жить не давал? Разве можно простить того, кто убивал, любовь забирал? Скажу вам, возможно, Иисус так учил, на кресте без вины кровь пролил, чтоб жили, любили. Он путь проложил, никого не забыл. Бог учил нас всех любить, показал, как нужно жить, людей благословлять, врагов прощать и жить для других, не забывать родных, злое оставлять, не убивать. Что еще могу тебе, друг, рассказать и как показать? Бог дает сегодня право выбирать, тебе все решать, как жить, простить и в сердце держать, боль, обиды вокруг всех винить. Послушай, я знаю, он путь проложил, никого не забыл. Он учил нас всех любить, показал, как нужно жить, людей благословлять, врагов прощать и жить для других, не забывать родных, злое оставлять, не убивать. Он учил нас всех любить, показал, как нужно жить, людей благословлять, врагов прощать и жить для других, не забывать родных, злое оставлять, не убивать. Всех любить, показать.
сказал, как нужно жить, людей благословлять, врагов прощать и жить для других, не забывать родных, злое оставлять, не убивать. Нікіта, судячи, як ти співаєш, ти непогано працюєш, напевно, в журналістиці. Я тобі так скажу. Бо виступ вийшов напрочуд гарний. Мені цікаво, коли ти почав писати? І чи всі пісні, які ти будеш сьогодні виконувати, написані тобою? Я почав писати в 15 лет. Це було в 2010 году. Угу. Можна вичислити, скільки зараз мені років. Це спалився. В принципі, так. Не так сложно. В 15 лет я взяв, відкрив зборничок християнських стихов. Вот. И мне понравился один текст, я вот под него придумал мелодию, и вышла песня «Зроби крок». Угу. Вот так вот я начал писать, ну а дальше уже мне захотелось что-то абсолютно свое, какие-то были переживания, и следующая песня, которую написал, это была «Как часто говорим», здесь и музыка, и слова мои. И вот так поступово ты назбирал песен на целый альбом, который недавно и вышел. В альбоме со словами мне помогали мои друзья, которые пишут тоже слова. Вот у меня была в некоторых песнях мысль, да, которую мне хотелось бы донести. И мы часто там вот с авторами, за словами вот сидели, там переписывались в интернете. И вот каждую строчку придумывали, скажем так. Чекай, тобто в тебе была думка, яку ты хотел? Да. Смотрите, сначала я сочиняю всегда музыку. У меня всегда приходит, я где-то иду там в городе. Там, или какие-то у меня эмоции, я сразу сажусь, беру гитару, и сразу там какая-то на-на-на, и поехал. Угу. Вот потом на это на-на-на берешь и что-то уже, какой-то текст, ну, судя по мелодии. Ну, опять же, из-за переживаний каких-то, эмоций, ты думаешь, что ты хочешь передать этой песне. Ну, вот уже когда есть тема основная, уже пишутся слова, уже придумывается. В основном сначала я придумываю припев. Вот припев, а потом уже куплет. Ти кажеш, хочу щось передати пісню. А да. Що ти хотів передати альбому? Тобто мета створення альбому? Мета така, щоб своїм талантом прославити Бога і цими піснями розказати людям о Божій любві. Угу. Тому що кожна пісня, вона, у неї такий текст євангельський, тобто добра весть, угу, через всі пісні проходить. Щоб люди узнали о Христі, узнали о Його любві. Вот это самая главная цель. От коли вийшов твій альбом, відразу після того ми побачили, навіть і до того було багато реклами. Скажи, будь ласка, чи важко просувати свій продукт? Ну, я не знаю, как рекламы много было, потому что в основном реклама с моей странички, да, в соцсетях была там. Может, кто-то делал репост. Угу. Ну, приятно, что ты говоришь, что много рекламы было, поэтому... Так, багато, значить, у тебе друзів є хороші, які робили репости, і ми так бачили. Ти їх просив чи як? Як я їм не платив. Ні, то ми не питаємо про гроші. Просто. Да. Ну, вот так вот, наверное, кто-то кого-то просил, да, чтобы помогли, потому что, скажем так, сейчас социальные сети, это много очень, у каждого человека много друзей, так, и угу. Вот если он сделает репост, ему это ничего не стоит. Если он мой друг, конечно, там и все дела. Но зато столько людей могут услышать и узнать об этой новости. Угу. Потому что песни, ну, на самом деле, они не написаны, чтобы там кто-то, один человек послушал и сказал, какой ты молодец. Ну, самая главная задача была не заработать там деньги или окупить, угу, как-то этот альбом, а чтобы как можно больше людей услышало эти песни, ну, и как-то, чтобы какой-то след оставить в их сердце. Слухай, Никита, а цей альбом, він зараз є в вільному доступі, чи треба його придбати? Да, он... К сожалению или к счастью, есть в свободном доступе, так как мы живем в Украине, но также его можно приобрести в Амазоне, iTunes, Spotify там, и так далее, в Яндекс.Музыка, Google Play. Ага. Поэтому... А важко це в цьому всьому розібратись, туди завантажити і продавати? Ну, не так сложно. Мне помогали в этом, угу, да, мои друзья. Хорошо, что есть друзья. Так, да. Дійсно, немає, як кажуть, не має 100 рублей, а має 100 друзей. Продовжуючи тему написання альбому, мені цікаво, чи затратна ця справа? Скільки ти витратив, отак, якщо зібрати докупи все, скільки ти витратив, щоб написати альбом? Я потратив дуже багато часу, не грошей. Розкажу предісторію. Я взагалі, от самого моєго початку творчого пути, я хотів, от слухав музику якусь, да, качественну, і думав, ну, это ж надо столько денег, чтобы записать так. И думал, ну, нереально просто. Mm-hmm. Это реально, ну, это действительно большие деньги.
В общем, потом с Божьей помощью я начал продвигаться именно в звукозаписи, в музыкальном продюсировании. Ну и когда уже начал в этом разбираться, я понял, что, ну, в принципе, это реально. Написать и хорошо сделать, если приложить к этому усилию. Так как я в основном именно музыкальную часть альбома делал сам, то, в принципе, наверное, больше времени мы тратили на это все. Тобто фінансові затрати практично були нульовими. При, ну, скажем так, при умові, коли ти робиш музику сам. Да, да, да. Если, допустим, я бы кому-то вот отдавал, вот мне есть у меня есть песня, вот аранжируйте, то это вот именно в таком формате, как я хотел, это достаточно дорого. Ну, это сумма в долларах. Ну, бачиш, як ми і казали, людина ансамбль. Супер. Ми запрошуємо тебе виконати наступну пісню вже з нашою аранжировкою. Хорошо. Цей світ бентежить, і ти блукаєш, як сліпий. Тобі до Бога йти належить, він добрий, ніжний і святий. Ти крок зроби на зустріч Богу, Спаситель все тобі зробив, що вибрав ти нову дорогу, навік Ісуса. Він пригорне тебе до себе, поможе кожному в біді, вузьку стежи ночку до неба покаже з радістю тобі. Ти крок зроби на зустріч Богу, Спаситель все тобі зробив, щоб вибрав ти нову дорогу, навік Ісуса полюбив. Так не вагайся, буде пізно, Ісусу вір, як немовля. Він подарує тобі вічне і світле з Господом життя. Ти крок зроби на зустріч Богу, Спаситель все тобі зробив, щоб вибрав ти нову дорогу, навік Ісуса полюбив. Крок зроби на зустріч Богу, Спаситель все тобі зробив, щоб вибрав ти нову дорогу, навік Ісуса полюбив. Друзі, залишайтеся з нами, за мить ми будемо говорити про таку важливу складову життя кожної людини як саморозвиток. Не перемикайте. Дякую, що залишатися з нами. Ви дивитеся Джем, і в нас в гостях Микита Ісаков. Микита, як думаєш, скільки людей молодих зараз присвячують час саморозвитку? Тут важливо дуже любити то, чим ти займаєшся. Якщо дійсно ти любиш це діло, то ти можешь там целыми ночами сидеть, там, ну, скажем, музыкой, что-то какой-то пассаж, там, гамму какую-то учить, да. Вот. Так, мне кажется, в любой сфере. Очень важно любить, и, ну, сколько времени будет, это уже будет показано потом. Ну, дивися, якщо я, наприклад, дуже люблю рибалити, але я хочу вкладати в свій саморозвиток, то я повинен, ну, не любити себе більше, ніж рибалку, тому що я вкладаю в себе, я себе розвиваю. То получається, що люди, які не саморозвиваються, вони себе не люблять. Ну так? Тому що якщо я хочу бути розвинутий, я вкладаю в себе, бо себе люблю. А ти кажеш, треба любити ту справу. Ну як, прежде всего,
ти ж робиш себе хорошо, да, от з цього всього. Ну, так, ну, я тому кажу, це моя теорія, що ти маєш любити себе більше. Да. І тоді, якщо ти себе любиш, ти більше себе вкладаєш. Ну, діло, яке тобі подобається, воно приносить тобі удовольствие, да? Угу. Ну, це, виходить, з двох сторон тобі хорошо. І діло ти робиш хороше, да, угу. От, яке тобі подобається. А, ну, да, важливо, щоб це діло ще було хороше, а не там якесь. Це само собою, але тепер ти слухай. Якщо, наприклад, я розвиваюся себе, ну, мені дуже подобається українська філологія, наприклад. Супер. Я читаю книги, я вкладаю, там, читаю правила української мови, вивчаю граматику, там, так, дуже так скрупульозно. Але в математиці я себе не розвиваю. То це виходить якийсь однобокий саморозвиток. Хоча мені математика не дуже подобається, але я буду все одно її вчити для того, щоб себе розвинути, тому що я себе дуже люблю. Угу. Чи, наприклад, ну, музика, в музику я сяду... Моє мнение зараз буде суб'єктивним, ну, допустим, я в математиці себе не розвиваю з тих пор, як закінчив школу, тому що, угу, ну, я взагалі це не люблю, мені це взагалі не подобається, і я... І, в принципі, не потрібно, мабуть. Да, от, мабуть, мені, ну, як, мабуть, якісь там, все-таки, ну, таблица умноження нужна. Ну, логарифми... Да, логарифми, от, серйозно, от, ні разу ще не использовал, но это не означает, що не надо їх учить. Мені кажется, это какой-то, мне дало... Пунктик. Да, след... Може, треба галочку просто след оставила, да. Але дивіться, ну, тести я нормально здав. Ладно, молодець, я тебе вітаю. Я, дивіться, що подумав, коли ми цю тему підняли. Це подібно до спортсмена, який приходить в спортзал і качає тільки біцепси. Ні спину, ні ноги не качає. Він буде виглядати як? Які спортсмени, у кого накачані біцепси? Спина буде, плечі будуть слабенькі, такі як в мене, а біцепси будуть накачені. Ну так, да, ну ми ж... Каждый, допустим, если уже в профессиональной жизни, то нельзя же быть там профессионалом во всей сфере. Не профессионалом, во всех сферах. Саморозвиватися. Тобто да. Не всі стануть геніями. Не всі, ну, стануть... Мне кажется, вот тут важно, именно в моем понимании, это духовное развитие и развитие твоих способностей. Угу, вот, угу. Вот я, наверное, так это разделяю. Духовное развитие – это ходить в церковь, да, читать Библию, иметь взаимоотношения с Богом. А личные – это, вот, ну, это посредственные, которые ты используешь в жизни, то, чем ты можешь себя прокормить. То есть если ты будешь больше времени этому уделять, соответственно, ты будешь становиться лучшим в этом деле, ну и, соответственно, ты будешь больше получать. Можно я підсумую те, що ви кажете? Зроблю такий висновок, щоб зрозуміло було. Ми так дуже багато всього сказали. Отже, потрібно спочатку визначити, що тобі подобається, рухатись в тому напрямку, в тому розвиватися. А потім вже з часом ти усвідомлюєш, що тобі насправді потрібно. Крім того, що тобі подобається, розвиватися і в тому, що тобі стане в пригоді. Угу. Решта все не вартує твого часу, тому що на все часу не вистачить. Согласен. Хай буде так. Навіщо вчитись тоді, якщо можна саморозвиватись? От всі здобувають вищу освіту. Так, да. Я загнув. От я можу зараз согласитися. Зачем реально вчитися? Ну, друзі, але я питаю тебе. Ну, чекайте, як, ви себе чуєте? Вчитись в вищих навчальних закладах. А, ну то ж інше. А ти вже додав. Просто, якщо ти не будеш вчитися, ти сам само не розвинешся. Ні, ну я підтримав іменно в учебних заведеннях. Так, це інше. Просто розумієте, як на мене, я стану на захист навчальних закладів. Давай, вставай. Тому що навчальний заклад, якби ми самі вчили, якби я собі так... В коледжі, коли вчився, в мене був такий період, коли я вибирав, на які пари ходити, на які не ходити. Він здається, але що в нас в гостях Павло. Я можу так продовжити. Мені взагалі дуже цікаво. Ну, добре, я тоді побалакаю. Продовжуй. Так, і до чого я веду? Я вибирав собі пари, на які ходити. Я на одні ходив, на одні не ходив. Одні вчив, другі не вчив. Але пізніше я зрозумів, що навчальний заклад, як би не було, він дає тобі платформу для того, щоб ти всебічно розвивався. Согласен. Як думаєш, хто Богові подобається більше? Людина, яка постійно саморозвивається, чи людина, яка має стабільну роботу, працює собі, ну, таке нормальне життя? Богові, да? Так. Ну, Бог любить кожного чоловіка, поэтому я не думаю, що він как-то розділяє, хто там більше старається в роботі или не старається в саморозвитті. Він любить кожного чоловіка. Я не знаю, я за Бога не можу ответить. Ну, але все ж таки. От яка тобі людина цікавіша? А, та, ну, яка мені... постійно щось вчить, щось досліджує, з ким можна цікаво поговорити, чи просто людина така рівна, скажімо? Ну, перше, однозначно. Чоловік, який як-то розвивається. Особливо цікаво, коли от точки соприкосновення є, якась сфера, яка от у нас спільна. І коли ми можемо обмінятися опитом яким-то, і так можемо просидіти там часами, навіть... Ну, ми бачили на репетиціях, скільки в тебе було точок дотику з нашим бендом, тому запрошуємо тебе на сцену. Хорошо, спасибо.
ослабевают не туси. Сбивает легкое ветра дуновенье, но ты даже на мгновенье не падай, держись. Мы теряем надежду на новую встречу, и уже даже время нас не лечит. В глазах людей огорченье и смятенье, но всему есть завершение. Не унывай, молись. Скоро время придет, Иисус возвратится. Мы увидим знакомые лица, и любовь будет вечно обитать на том месте. Время скорби пройдет, пустоты и обманов, мир без страхов и изъянов. Зла не будет на небе, это там, где ты не был. Пролетают минуты, дни за днями, ноги ослабевают, но есть силы. И эти силы не в жилах, не в прогрессе, они скрыты в моем сердце. Мой Бог, ты моя жизнь. Скоро время придет, Иисус возвратится. Мы увидим знакомые лица, и любовь будет вечно обитать на том месте. Время скорби пройдет, пустоты и обманов, мир без страхов и изъянов. Зла не будет на небе, это там, где ты не был. Мы увидим знакомые лица, и любовь будет вечно обитать на том месте. Время скорби пройдет, пустоты и обманов, мир без страхов и изъянов. Зла не будет на небе, это там, где ты не был. Скоро время придет, мы увидим знакомые лица. Нікіто, дякуємо за пісню. Справді цікава, мелодійна пісня. Слава Богу. Пісня про надію і пісня про другий прихід. Чомусь християни про це мало говорять. Мені так здається, в останній час. От, кстати, странно. Понимаете, это, наверное, самая главная тема, наверное, христиан. Это надежда. В том, что есть что-то лучшее на небесах, что Бог приготовил нам что-то лучшее. И, ну, об этом эта песня, о надежде. Знаете, в контексте вот последних событий, там, экономического кризиса, войн, все люди вот, ну, думают вообще, как можно жить. Но на основе Библии мы знаем, что Бог приготовил нам что-то лучшее, и вот то, что на земле, оно не будет вечно.
А то, что хорошо, то, что Бог приготовил, это будет вечно. І це потрясаюча вість, мені кажуть. Слухаючи те, що ти говориш, я намагаюся зрозуміти сенс твого життя. Ти можеш так в двох реченнях пояснити нам? Смисл – бути полезним обществу. Мені кажеться, це лучше всього. Коли ти, скажімо, займаєшся любимим ділом, але тим самим ти служиш Богу і служиш людям. От. Мені хочеться допомогти Богу, да, помочь Богу в розпространенні Його Слова. Ну, мне кажется, Бог каждому человеку дарит таланты не просто так. Вот когда кому-то там пение, кому-то там сочинять музыку, кому-то классно проповедовать. И я думаю, эти все таланты он дает нам для того, чтобы мы могли помочь ему в несении Евангелия по всему миру. Ну, тобто, это наша миссия как христиан. Тобто християнин, вот так, якщо практично подивитись, дорівнює альтруїст. Чи ні? Наверно, да. Тому що ми знаємо, що кожна людина практично є егоїстом. Ну, насправді то дуже, дуже важко. Наверное, егоїст в хорошем смысле этого слова. Ні, цікаво, яке то хороше. Так, не може бути, напевно. Тому що егоїст – це надмірна любов себе. Тобто себе любити ми повинні, тому що ти, якщо не будеш любити себе, ти інше не полюбиш. Тому, напевно, альтруїст, так, християнин дорівнює альтруїст. Ти говорив про таланти. Ми знаємо, що ти в дитинстві відчув, що музика стане твоїм покликанням. Ти можеш розповісти про це? Да. Знаєте, така дуже цікава історія була. Я взагалі в дитинстві завжди мечтав грати на гітарі. Я дивився на людей, які грають на гітарі, і дивився, ну, як мені навчитися, і взагалі, коли я вырасту, да, чтобы наконец-то взять хотя бы гитару в руки. Вот я помню, у меня там был такой альбом «Молитва матери». Может, кто-то знает музыкальный альбом. И я помню, где-то 4 годика, это мне мама рассказывала, ну, я еще даже помню, я собирал деньги и купил этот альбом. И слушал там песни, правда, такие, «Будь ты проклята игла», там, вот в таком смысле, а мне 4 годика, я слушаю такой. Юрий Нортенко. Нет, не Юрий, а Григорий Нортенко. Ага. Вот. Это альбом «Молитва матери». И мне это все вообще так нравилось. Ну и кроме этого. Я мечтал о маленькой детской гитаре. Это были 90-е года. Я очень хотел, чтобы у меня был такой инструмент. Ну, хотя бы, чтобы перед зеркалом стоять вместо бадминтонной ракетки на то время. Или я не знаю, что я использовал. Может, швабру. Швабра как бас-гитара. Не, серьезно, так и было. Я молился, и мне родители об этом рассказывали, что молился. Ну, в общем, однажды мы возвращались с какого-то мероприятия с семьей, это на маршрутке. И там, где мы жили, была темная такая улица. Мы ее переходили. Вернее, это как проспект, наверное. И тут я что-то спотыкаюсь. Вот. И я не помню, мама или папа поднимает, а это маленькая детская гитарка. Ну, действительно, это не родители подставили, вот, чтобы там, вот, там кинули. Это действительно вот какое-то чудо. И я вот сейчас, оглядываясь назад, понимаю, что это как-то не просто так все это было. Ну, потом папа натянул туда леску, я уже бренчал. Вот. Ну, кстати, к музыке пришел я чуть-чуть позже, аж в 11 лет, именно чтобы пойти в музыкальную школу. Почему? Потому что мой брат учился на фортепиано, и он совсем... Артем, прости, что я это говорю. И он совсем... ему не нравилась эта сфера деятельности. Скажем так, он аж страдал. И я, глядя на него, думал, нет, я не пойду в музыкальную школу. Мне надо... Дело в том, что просто отец был музыкант, и, ну, и есть музыкант, и он следил там, вот, не загоняя, не забалтывая. Но брату это не нравилось. И, в общем, ну, и он не в восторге был. И я, глядя на него, думал, все, нет, ни в коем случае. Но в 11 лет уже я понял, что ну куда, я хочу этого все. Мне жага до гитары играть. Да, подарили мне гитару на день рождения, на мое... 11-летие, і все, і потім я її не відпускав вже. А після того ти отримав ще багато подарунків? Каких? А, таких? Будь-яких? После... Ну да, ну, конечно, столько времени пройшло, 100%. А коли останній раз отримав подарунок? На день рождения, наверное. Це коли було? 20 мая. А, ого, так трохи давно вже. Думаю, треба тобі щось подарувати. І як завжди, думаю, ти знаєш, тому що дивишся, на пам'ять маленька баночка джему. Спасибо. І... Як тобі, думаєш, буде цікаво побачити тебе? Ось такого. Нічого себе. Дивись, які брови. Так. Ну, да, наверное, похож. Це тобі на пам'ять. Супер, спасибо большое. Що ж, ми раді, що ти був з нами, що ти тепер в ролі гостя прийшов до нас. І насправді було цікаво пізнавально з тобою спілкуватися і слухати твої авторські пісні, що дуже цінно.
Ми бажаємо тобі, щоб ти завжди залишався таким позитивним. Випустив ще не один свій альбом. До речі, я десь там чув, що ти хотів би нам його подарувати. Да. Так, я от спрятав його тут за подушкою. От, альбом називається «Довіряю». Ви можете заходити на сайт n.isakov.org на правах реклами, ну, качати, а також можете приобрести його в iTunes, Google Play, Яндекс.Музика і так далі. Добре, дякую тобі. Бажаємо, щоб він був не останнім. Хорошо. Це тільки перша така ластівка. Розвивайся і служи Богу, і в тебе все буде добре. Спасибо. Друзі, сьогодні з нами був талановитий Нікіта Ісаков, людина-ансамбль. Ми ж бажаємо вам тільки позитивного розвитку і слухати найкраще. До зустрічі. Куда? Чего же я ждал за горизонтом свет не видел? Вновь бежал по лужам и ямам вперед, но только упав, разбив гордыню в прах, в бессилии осознал, что же, мой Бог, я без тебя искал. Каждый день Иисусу доверяю, Он поддержит, точно знаю. Я по жизни иду со Христом, несмотря на нелюдную погоду, забывая все невзгоды. Я к небу, к Богу стремлюсь. У креста на Голгофе открылись глаза, и больше мне не страшны обрывы скал. Куда бы я не попал, на небо смотрю, туда я так хочу. Доверяю, Он поддержит, точно знаю. Я по жизни иду со Христом, несмотря на нелюдную погоду, забывая все невзгоды. Я к небу, к Богу стремлюсь. Каждый день Иисусу доверяю, Он поддержит, точно знаю. Я по жизни иду со Христом, несмотря на нелюдную погоду, забывая все невзгоды, я к небу. Мечты, знай, только Бог заполнит место пустоты. Каждый день Иисусу доверяю, Он поддержит, точно знаю. Я по жизни иду со Христом, несмотря на нелетную погоду, забывая все невзгоды, я к небу, к Богу стремлюсь.